цілковитій темряві і навпомацьки заходимо на українські позиції поблизу Кримського. Там туди ходимо, без світу. На ощупь все. Звідси до ворожих позицій кількадесят метрів вночі, коли тихо навіть чути, як розмовляє окупант. Тому й армійці стиха перешіптуються і не користуються ліхтарями. Чимось засвітити, чи ліхтариком, чи телефоном неможливо? Так, звісно. Зразу ж може щось прилетіти. Ви сидите в повній темряві на своїх спостережних? Звісно. І підходимо, тож на пости і ходимо в повній темноті. Тільки но підходимо ближче, ворог відкриває вогонь зі стрілецької зброї. Работала противника ДШК стрелковая ПКМ, также АК. И такие обстрелы наблюдаются и постоянные с их стороны, каждый вечер. Тобто це типу штатна ситуація, що оце ми чуємо? Да, это постоянно, в принципе, вот такая война у нас. Далі окупанти починають бити по укріпленнях піхотинців із гранатометів. От зараз це по нам АГС. Віці пояснюють, ворожий вогонь тут вщухає хіба на кілька годин. Потім знову бойовики беруться до зброї. Активність у них круглосуточна, що днем, що ночі. Вдень обстріли стають ще небезпечнішими. Ми не можемо конкретно засікти точки, вспишки, тому вони більше працюють днем. Через прицільний ворожий вогонь знімальній групі так і не вдається вночі потрапити на передовий спостережний пост. Вирушаємо туди вранці, коли інтенсивність обстрілів ворога вже стихла. Нормально. Літіть, що то присів, пролетіло, пішов далі. Прилітали АГС, около дві штуки впало. Ну, від мене 3 метри було. Піхотинцеві пощастило, він уцілів. От боку упало і осколки в ту сторону пішло, а я якраз в стороні стояв. Просто, що не могло по ушам, та глухануло. Боєць жартує, тепер це другий день народження. Стрілкотня тут постійна. Тобто автомати, пулемети працюють, АГС, підствольники працюють, РПГ, СПГ, це постійно прилітає. Ну, калібр 120 міномет така прилітає. Ну, зараз вже не так часто. Такі активні ворожі обстріли і атаки бійці пояснюють короткими дистанціями між позиціями. Тому що маленьке розстояння. Якщо б було більше розстояння, ні б не були такі активні. Година тиші минула і знову чути кулеметні черги. З українських позицій поблизу Кримського. Нині тут триває бій. Ворог застосовує стрілецьку зброю та всі види гранатометів. Євгенія Китаєва, Анна Кудрявцева з Луганської області, 5 канал.